подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студія Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні випуском. Оборонна корупція. Заступника секретаря РНБО та його сина звинуватили у махінаціях із закупівлями для армії. Про які суми йдеться? У в'язницю. Винуватцям смертельного ДТП у Харкові Зайцевій та Дронову оголосили вироки. Скільки дали? Тарифне протистояння. Жителі Сміли перекрили дороги і вимагають дострокових виборів у міськраду, що стало останньою краплею. Розлучення чи шлюб? Лідер британської опозиції виступив за повторний референдум щодо Брекзиту. Чи буде голосування? Оборонний скандал. Журналісти програми «Наші гроші» опублікували розслідування про начебто факти масштабної корупції у концерні «Укроборонпром». Мова про нелегальне постачання російських деталей для нашої військової техніки. Учасники схеми – посадовці вищої ланки. Вкрадено щонайменше 250 мільйонів гривень, стверджують журналісти. Більше дивіться у матеріалі. Журналісти програми «Наші гроші» звинувачують першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олега Гладковського причетності до масштабних розкрадань в армії. В опублікованому розслідуванні йдеться про те, що Гладковський та його син Ігор начебто очолювали схему із закупівлі контрабандних російських деталей для нашої військової техніки. За даними журналістів, у оборудках були задіяні 3 бронетанкових заводи. Мовляв, через фіктивні фірми підприємства закуповували російські контрабандні запчастини за завищеними цінами. До організаторів схеми журналісти також відносять Віталія Жукова, Андрія Рогозу та очільника «Укроборонпрому» Павла Букіна. За твердженням авторів розслідування, держава начебто втратила майна приблизно на 250 мільйонів гривень. При цьому вони не приховують, що частину даних їм начебто надіслало невідоме джерело. Сам перший заступник секретаря РНБО Олег Гладковський попросив провести розслідування і на цей час призупинити його повноваження у Радбезі. Водночас він відкидає всі звинувачення. У НАБУ заявили, що проаналізують інформацію, яку оприлюднили журналісти. На офіційній сторінці бюро у Фейсбуці сказано, що згадані у ЗМІ підприємства вже є об'єктом розслідувань. Загалом детективи вивчають матеріали щодо 15 оборонних заводів. Відсторонення Гладковського підтримав і Петро Порошенко. Про це йдеться у заяві прес-секретаря президента на сторінці у соцмережі. Порошенко також вимагає від правоохоронців термінової перевірки інформації, яка прозвучала у програмі «Наші гроші», для її спростування або ж публічного підтвердження. У парламенті оборонний скандал порушив увесь порядок денний. На трибуні тільки й розмов, що про корупцію в армії. Заяви нардепів перейшли в ультимативні вимоги, хто за що боровся. Про це далі. Питання нацбезпеки та оборони чи не перші в порядку денному нардепів, та у законодавчий процес втрутилось журналістське розслідування. Якщо сьогодні ми не продовжимо перебування іноземних підрозділів на Україні, ми зірвемо українські міжнародні навчання, які є в нас в Яворові, які йдуть по всій Україні. І, колеги, треба пам'ятати про те, що йде війна. Верх цинізму говорити про розгляд питань безпеки і оборони у парламенті сьогодні, коли журналісти оприлюднюють інформацію про те, що Верховний Головнокомандувач і його компашка розкрадають мільярди на армії, завозять контрабандою російське обладнання, постачають для армії, і потім наші хлопці життям платять за те, що Порошенко набиває собі кишені. Тому наша команда вимагає оголошення реальної перерви. Після гучних заяв з трибуни у залі тиша. Голови фракції пішли на розмову до спікера зі своїми вимогами. Одночасно нардепи вимагали створення тимчасової слідчої комісії і початку офіційного розслідування. Дуже багато інформації в мене від «Укроборонпрома» про те, які зловживання є в цій організації, яким чином ставляться там стара техніка, просто проганяється по документам, що вона ремонтується, і таким же чином стара повертається у війська. Такої інформації зміст дуже багато. І те, що це діється під керівництвом вищого керівництва, то це 100%, тому що такі речі без керівництва робити просто неможливо. Какое угодно расследование журналиста ни к чему не приведет, если им не будет заниматься правоохранительный орган. Поэтому правоохранительные органы должны сейчас проверить эту информацию и после этого озвучить. Наша фракция однозначно наполягает на том, чтобы провести ТСК с этого приводу.
це однозначно, тому що це є в день, в час, коли Україна воює, коли ми виділяємо стільки коштів, ми бачимо, що через контрабандний канал поставляється в Україну саме російське озброєння. На створенні тимчасової слідчої комісії, яка б вивчила матеріали журналістського розслідування, наполягає і Батьківщина. Та паралельно фракція пропонує розпочати процедуру імпічменту. Ми зараз розпочнемо збір підписів, по-перше, під проєктом постанови про створення тимчасової слідчої комісії щодо корупції президента на постачанні всього необхідного нашій армії. А також ми розпочинаємо поіменний збір підписів народних депутатів Верховної Ради під проєктом постанови про початок процедури імпічменту Верховній Раді. Сьогодні не існує прийнятого закону про імпічмент. Но процедура, яка прописана в Конституції України, цілком і повністю детальна і достатня для того, щоб процедуру імпічменту провести. Якщо влада, держава буде ігнорувати такі розслідування, вони будуть розслідуватися людьми. А ця енергія є непередбачувана. І ця енергія називається революційною. Тому сьогодні парламент має негайно запросити президента. Це є пряма відповідальність президента. Його в парламент, ТСК в його інтересах створити. У блоці Петра Порошенка до обіду не коментували можливі зловживання під час закупівель в армії. У підсумку захищати нікого не стали і так само почали вимагати офіційного розслідування. Фактами можуть називатися тільки ті дані, які підтверджені відповідним слідством, відповідним розслідуванням, відповідними правоохоронними органами. І ці факти мають досліджуватися в суді. Зі сторони Гладковського прозвучить відповідна заява про те, що він готовий до розслідування, про те, що він буде звертатися до правоохоронних органів. На цьому буде наполягати і наша фракція, і сам Гладковський, і оборонпром. Всі ситуація буде вирішена в найближчий час. Та далі палких заяв нардепи не пішли. Після перерви про створення ТСК ані слова, як і про будь-який звіт. Та законодавчий процес поки що на паузі. Деякі фракції на знак протесту відмовляються голосувати. Катерина Лисенко, Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков, подробиці, телеканал Інтер. Влада має розставити всі крапки над «і» у скандалі навколо оборонної промисловості за тиждень, аби довести свою спроможність у боротьбі з корупцією. Про це заявили сьогодні в опозиційній платформі «За життя». Я би не спішив в період виборів з якими-то виводами, тому що я хочу напомнити вам, Порошенко в своє час сказав, що він отрубить руки любому, хто ворує в оборонній отраслі. Тому давайте дадимо неділю нашій владі. Если мы увидим отрубленные руки, если мы увидим хотя бы отстраненных от должности людей и начало расследования, тогда это одно. Если это не произойдет, тогда это одна шайка-лейка. Сейчас выборы. Сейчас власть не может замолчать, как она делала раньше. Сейчас придется чухаться, да? Активісти Національного корпусу пікетували маєток родини Гладковських у Козині. Акція розпочалася 2 години тому. Кількасот активістів розпалили перед брамою будинку червону фарбу та запалили димові шашки. А ще застосували феєрверки, петарди та шумові гранати. Одна з них розбила вікно у будинку матері Ігоря Гладковського. Між активістами та правоохоронцями відбулася штовханина. У Нацкорпусі кажуть, влада повинна якнайшвидше притягнути до відповідальності винних у розтраті коштів оборонного сектору. На цій вулиці живуть ті самі люди, які обкрадають країну на сьогодні. Це Ігор Олегович Гладковський, це син ось цієї людини, Олега Гладковського. Саме ці люди замішані в корупційному скандалі. Коли країна знаходиться в війні, це рахується навіть не як мародерство, як величезний проступок, за який потрібно відповідати. А саме відповідальність, яку ми вимагаємо до цих людей, згідно з Конституцією, з кримінальних справ, в яких вони замішані, під які вони сьогодні підпадають, це саме від 5 до 10 років позбавлення свободи і також конфіскація імущества. До Одеси прибув справжній дипломатичний десант на чолі зі спецпредставником Держдепартаменту США Куртом Волкером. У центрі уваги був корабель «Дональд Кук», що напередодні пришвартувався в одеському порту. На зустріч приїхав і Петро Порошенко. Які питання обговорювали, про це у наступному матеріалі. Есмінець «Дональд Кук» може виконувати весь спектр морських операцій. На борту потужне озброєння, гармата калібром 127 мм, протикорабельна система «Гарпун», пускові установки для ракет типу «Томагавк» з дальністю польоту до 2,5 тисяч кілометрів.
Взагалі, ми можемо перевозити до 96 ракет. Це ракети для ураження цілей на землі, для перехоплення балістичних ракет у космосі. Сьогодні до Одеси прибули дипломати зі Сполучених Штатів та Євросоюзу. Говорили, зокрема, про події у Керченській протоці у листопаді минулого року. Спецпредставник Держдепартаменту США Курт Волкер закликав Росію негайно звільнити з полону українських моряків. Хочу зазначити, що перебування тут корабля не має на меті кинути виклик російській стороні. Мова не йде про якусь американсько-російську конфронтацію. Цей корабель є ознакою того, що Сполучені Штати рішуче налаштовані на забезпечення безпеки і стабільності у наших партнерів у Чорному морі. Представник ЄС своєю чергою зазначив, згідно з міжнародними угодами, Україна має беззаперечно право відправляти свої кораблі до портів Азовського моря саме через Керченську протоку. І в цьому питанні Брюссель на боці Києва. Наразі Україна є партнером номер один Європейського Союзу в світі. Ми хочемо, аби в цій частині світу свобода судноплавства та навігації поважалася, а цей американський корабель саме й демонструє можливість такої поваги. З дипломатами на борту Дональда Кука зустрівся Петро Порошенко. Президент подякував партнерам за підтримку. Ми вважаємо, що це яскрава демонстрація нашої унікальної співпраці між Києвом і Вашингтоном. Ми дякуємо нашого надійного союзника. Ми саме під таким кутом сприймаємо розвиток нашої співпраці, в тому числі і в оборонній сфері. Я дуже ціную те, що наші американські партнери збільшили військову присутність в Чорному морі у відповідь на наше прохання. Зміцнювати оборонну інфраструктуру Україні потрібно не лише на Азовському, а й на Чорноморському узбережжі, зазначив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Сьогоднішній візит має надати нам поштовх для побудови інфраструктури безпеки. Ми маємо чітко контролювати і маємо бути здатними захистити всю нашу лінію. Уже завтра есмінець «Дональд Кук» покине порт Одеси, але ненадовго. За попередніми даними, він візьме участь у міжнародних навчаннях «Сібриз-2019». Маневри відбудуться у Чорному морі на початку липня. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Контролювати прозорість виборчого процесу в Україні буде, зокрема, і місія ОБСЄ. Делегатів парламентської асамблеї зустрів засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Він повідомив представників організації про можливі підкуп виборців. В свою чергу голова асамблеї заявив, що ОБСЄ усіляко сприятиме опозиційним політикам у їх прагненні захистити вибір українців та завадити масштабним фальсифікаціям. И я вчера еще раз, будучи в Чернигове, еще раз получил информацию о том, что через офис отдельных народных депутатов с блока Петра Порошенко идут прямо поставка денег и скупка голосов. И, конечно, я об этом сказал открыто миссии, поскольку я считаю, что в сегодняшней ситуации с тем накалом, который есть в обществе, нам надо избежать любых фальсификаций, потому что ситуация, если люди поймут, что их обманули, будет просто непредсказуемой. Выборы должны быть честные. Мы должны, как политики, уважать выбор народа. Но действительно позор, когда люди выбрали исполнителя, а чиновники вмешиваются в этот процесс и политизируют его, заставляют исполнителя подписывать какой-то там договор. Нельзя вмешиваться в выбор людей. Выиграл исполнитель, достоин он, пусть едет спокойно, представляет интересы своей страны. На передовій сьогодні троє поранених. Бойовики 8 разів обстріляли наші позиції, у більшості випадків із заборонених калібрів. Противник веде вогонь практично по всій лінії фронту. Одна із традиційно гарячих точок – Мар'їнка. Там побував Руслан Смещук. Снайпера в основному працюють. Передові позиції висунуті за Мар'їнку, недалеко окупований Донецьк. Наразі відносно тихо, але періодично лунають черги. Півгодини назад стріляли, потім ще годину назад стріляли. Щось три рази сьогодні. Та ми то уваги не звертаємо на. Зараз на тій стороні працює спостережча місія ОБСЄ, тож бойовики ведуть себе тихо. Проте навіть за таких умов потрібно бути обережним та уважним. Тут у них стоїть розрушене здання. Откуда они работают? Они когда стреляют с покемона, с такого орудия, в посадке где-то может работать у нас снайпер.
калібром 12,7. До цього супротивник навіть застосовував важке озброєння. Вчора були мінометні обстріли. Ось сюди прилетіли, в сторону прилетіла міна 122, і так конкретно під стіну. Ми, ми є готові до всього, ми тут себе вриваємо. Армійці кажуть, міни падають не тільки на позиціях, зачіпає і саму Мар'їнку. На цих позиціях українські вояки зайвий раз намагаються вогню не відкривати, аби не спровокувати бойовиків на обстріл. Адже за позиціями ЗСУ знаходяться мирні жителі, а от ворога це, схоже, не зупиняє. Було пару днів назад, приходить РПГ, накручена міна, в сторону гражданських у нас полетіла. Тобто для них немає значення, що там діти, бабушки живуть. Проте, на жаль, спрацьовує це не завжди. Ці понівечені за роки війни будинки цьому доказ. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Равун та Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Влада має врегулювати питання соціальних виплат для людей, які проживають вздовж лінії розмежування на Донбасі. Про це заявляють в опозиційній платформі «За життя». Зокрема, нардеп Наталя Королевська під час сьогоднішнього засідання парламентського комітету з питань соцполітики презентувала покроковий план дій, як відновити виплати постраждалим від військових дій. Крім того, в політсилі виступають за підвищення прожиткового мінімуму та пенсій в Україні. Ми категорично против того, чтобы в ручном режиме начинать руководить пенсионным фондом, чтобы вот такие политические платежи проводить за счет бюджета пенсионного фонда. И мы настаиваем на том, что необходимо повысить прожиточный минимум, и пенсия в Украине не может быть ежемесячно ниже, чем 4200 гривен. Більшість доріг на півдні України в жахливому стані, а деякі просто небезпечні. Одна з найгірших – Миколаїв-Дніпро, яку давно називають трасою смерті. Сьогодні нею проїхався народний депутат Нестор Шуфрич. Він запевняє, мільйони гривень, які виділяють на ремонти доріг, розкрадають. І це в той час, коли у держбюджеті скорочують витрати на соціальні програми, зокрема на виплату субсидій за комуналку, твердить нардеп. Задолженість за по оплаті комунальних тарифів і за енергоносителі сьогодні около 2 мільярдів доларів. Текуча робоча задолженість завжди була не більше 400 мільйонів. Що це означає? Що люди перестали платити. Люди не в состоянии, даже с этими субсидиями, которые, кстати, по сравнению с прошлым годом, на 20 миллиардов гривен меньше. Я задаю вопрос. А что, люди стали богаче? За счет чего вы снижаете финансирование субсидий? Надо снизить коммунальные тарифы. 100% забезпечення України газом власного видобутку, як наслідок зниження тарифів для населення та перехід від імпорту до експорту. Про такі плани уряду розповів прем'єр Володимир Гройсман під час Міжнародного енергетичного форуму у столиці. Він повідомив, що Кабмін спільно з парламентом запровадив пільгове оподаткування для буріння нових свердловин, а 5% ренти залишатимуться на місцях. Аукціони на розробку нових родовищ планується провести у березні-квітні. Для нас дуже важливо досягти енергетичної незалежності. І тут можу сказати, що я дещо розчарований, м'яко кажучи, тим, що «Нафтогаз» фактично не виконав завдання по добуванню газу, яка була запланована на 2020 рік. В тому числі, я думаю, це відбулося тому, що він відчуває своє монопольне становище, але я глибоко переконаний, що ми знайдемо можливості, щоб національна газодобувна компанія була ефективною. Наше завдання – більше добувати і виробляти енергетичних ресурсів, енергоефективно споживати ці енергоресурси. Із країни-імпортеру нам потрібно перетворитись на країну, яка може забезпечити 100% себе всім спектром енергетичних ресурсів. І, звісно, стратегічна мета – країна-експортер. Спільну стратегію успіху на найближчі 5-10 років мають напрацювати працівники уряду та ІТ-індустрії. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман. Спільно з президентом Петром Порошенком вони зустрілися з українськими айтішниками, говорили про підготовку нових кваліфікованих кадрів та перспективи галузі. Зокрема, про те, що частка ВВП від ІТ може зрости вдвічі – з 4 до 8%. Перше – це створення абсолютно сталих правил розвитку IT-сектору.
щоб ми визначили, що п'ятирічний, там, 5, а краще 10 років, ми створюємо абсолютно нормальні регуляції, податкову базу для того, щоб інвестиції в IT-сектор були захищені стабільністю. Про освіту, про підготовку молодих кадрів і, саме головне, введення їх в реальний сектор в Україні, а не в інших країнах світу. Винні однаково. Суд оголосив вирок Олені Зайцевій та Геннадію Дронову. Йдеться про ДТП у центрі Харкова 18 жовтня 2017-го. Тоді загинуло шестеро людей. Суд тривав більше року, провели понад 60 засідань. Про останнє з них розкаже Світлана Шикера. На засіданні, де оголошують вирок Зайцеві і Дронову, ніде яблуку впасти. У тісній залі спершу непритомніє один із присутніх, а через півгодини на самопочуття скаржиться і Зайцева. Її виводять. Суддя не переривається і детально зачитує обставини ДТП, імена загиблих та висновки експертиз. Про те, що 18 жовтня Зайцева їхала на червоне світло зі швидкістю приблизно 109 км за годину. Геннадій Дронов, з іншого боку, теж стартував на жовто-червоне світло. І за висновками суду, мав бачити Lexus Зайцевою, який був від нього на відстані не більше, ніж за 110 метрів. Суддя зазначає, те, що Олена Зайцева під час аварії перебувала під дією наркотичних чи інших речовин, не підтверджено. І визнає пом'якшувальним фактором те, що дівчина виплачувала компенсації постраждалим. Вину обох водіїв визнали однаковою. Суд ухвалив Дронова Геннадія Олексійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання висіти 10 років позбавлення волі Зайцеву Олену Олегівну, визнати винними у вчиненні кримінального правопорушення та призначити їй покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Вирок судді приголомшив Геннадія Дронова. Такого суворого покарання той не очікував. Ви вважаєте це рішення справедливим? Ні, звісно. Я ж кажу, ви всі бачили з самого початку весь процес, що відбувалося, всі бачили. Я не можу говорити, в мене такий стан зараз, що, мабуть, землі є просто. Щоб общество успокоїлося, так розумію, далі такої вироку, все. Олена Зайцева, яка так і не повернулася до кінця оголошення вироку, дізналася про нього від свого адвоката. Рішення щодо оскарження вироку на даний момент ще не прийнято. Ще будемо згоджувати дану позицію із обвинуваченою. Вирок очікуваний і Зайцевою Оленою, і мною. Постраждалі вважають, що законодавство надто м'яке щодо таких злочинів. Оксана Берченко, яка того дня втратила одразу і сестру, і чоловіка, каже, не впевнена, що Дронов і Зайцева відсидять увесь термін. По закону більше не дають, да, більше, ніж 10 років. На даний момент 10 років, але потім є ще ж дві інстанції – апеляційний суд, касаційний суд. І непонятно, скільки ті люди відсидять по факту. Рідні загиблих обурені тим, що суд не визнав знайдені в організмі Зайцевої опіати як обтяжливі обставини. І це може зменшити строк покарання в апеляційному суді. Не враховані опіати, хоча є всі документи і заключення МОЗу, що опіати були. Їх не врахували, тому що, ну, мабуть, все-таки тому, що прокуратура самого початку в обвинувачувальний акт їх не включили як обтяжуючі обставини. Суд задовольнив також усі цивільні позови постраждалих про грошові компенсації. А це, за попередніми даними, біля 8 мільйонів гривень. Проте, чи виплатять їх, рідні постраждалих мають великі сумніви. Адвокат Зайцевої вже заявила, такі великі виплати родині її підзахисної не під силу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Не минулого року, як знову почали говорити про львівське сміття, точніше, блокаду вивезення непотребу. Один із районів області відмовився приймати відходи на свій полігон. Чи загрожує Львову новий сміттєвий колапс? Дізнавалася Христина Гашенко. На Сабірський полігон побутових відходів львівський непотріб возили майже 2 роки. За офіційною інформацією, щодня із машини висипали 70 тонн сміття. Проти виступили місцеві і перекрили проїзд. На в'їзді до полігону жителі Самбура виставили імпровізований блокпост. Усе традиційно – шини, бочка, дрова, кажуть, не пропускають машини із чужим сміттям. Ми бачимо, котрі наші машини, а котрі не наші машини. Наші машини не пускаємо, та й все. А зі Львова були машини? Зі Львова теж були машини. Тепер, так? Відправили їх назад. Місцеві кажуть, зазвичай сміттєвозів на Самбірський полігон заїжджає більше, ніж офіційно вказано у паперах. Вони возили по ночах по 50-70 машин. Ми не могли це зупинити. Це не звичайні машини, це ті так звані фури, як люди в народі говорять, 30-тонники. Розумієте, це дуже великі машини. Страшний сморід є, ну треба приймати якісь міри.
І все везуть в Самбір. Дорогобич везе в Самбір, Львів везе в Самбір. Ну скільки того Самбора тут? У міськраді Самбора інформацію про нічне завезення сміття називають неправдою. Проте додають, львівське сміття – це вигода, адже за нього з обласного бюджету добре платять. Торік місто заробило на ньому майже 10 мільйонів гривень. За ці гроші чиновники планують провести рекультивацію полігону. Стоїть зараз питання залучення на наш полігон порядка 88 мільйонів. З яких буде ті кошти передбачені державним і обласним бюджетом, самостійно зробити це, ви чудово розумієте, що міський бюджет не зможе. Робити щось потрібно для того, щоб не повторилося ситуації, які ми знаємо. Сміттєвого колапсу у Львові не буде, запевняють в облдержадміністрації. Кажуть, відходи є куди возити. У нас є достатньо полігонів як в межах області, так і за межами області, щоб возити. Єдине, що впливає нам на те, що це є відстані. Тобто буде більше витрат на вивезення, що вести в Самбір, що вести далі. Але чиновники запевняють, на гаманцях львів'ян це не позначиться. Проте є інша проблема. На найближчій сесії обласні депутати планують розглянути питання про повернення Андрію Садовому повноважень щодо вивезення сміття. Якщо рішення підтримують, то вже з 1 квітня перейматися проблемою, куди возити відходи, буде львівський мер. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Уже другий день протестують жителі Смілем. Сьогодні знову перекрили трасу. Люди вимагають перерахувати суму в платіжках за тепло та провести дострокові вибори міськради. За січень містяни отримали захмарні квитанції. Суми в них коливаються від 3 до 10 тисяч гривень. Півтора тижні тому чиновники пообіцяли провести перерахунок, а вчора заявили, що законних підстав для цього немає. А люди підозрюють, що справжня причина – це борг перед Нафтогазом приватної компанії, яка раніше опалювала райцентр. Йдеться про 86 мільйонів гривень. Наприкінці грудня депутати Сміли майже одноголосно погодилися, що виплатити їх має місто. Нині ж усі котельні опинилися на межі відключення. Уже в нас всі конституційні права закінчилися. Оце залишилося одне право, тільки дорогу перекривати. Розумієте, для Сміли, щоб урегулювати всю обстановку, потрібні вибори. І оці 86 мільйонів, це вони всі там, розумієте? А нас повісили їх на гору. Ми ж це все знаємо, розумієте? Ну кого ж дурить? Дональд Трамп прилетів до В'єтнаму на зустріч із Кім Чен Ином. З аеропорту американська делегація поїхала до готелю у діловому районі столиці. Кім Чен Ин до Ханоя приїхав раніше. Це вже друга зустріч лідерів США та КНДР. Завтра вони проведуть переговори віч-навіч, пообідають та візьмуть участь у роботі саміту в розширеному форматі. Основна тема переговорів – це ядерне роззброєння Корейського півострова. В Азербайджані сьогодні день жалоби. В країні вшановують пам'ять загиблих під час Ходжалинської трагедії. Центральною вулицею Баку пройшли десятки тисяч людей. Усі подробиці розкаже Богдан Вербицький. До цього дня в Азербайджані готуються за декілька тижнів. Ходжалинська трагедія – це національний біль. І знеболювальних від нього й досі немає. Відтоді минуло вже 26 років, однак пам'ять про загиблих під час Ходжалинської трагедії і досі жива. У ці дні на вулицях Баку багато символічних білбордів. Студенти несуть до пам'ятника жертвам квіти, а у школах проводять уроки пам'яті. Традиційно в азербайджанській столиці 26 лютого проводиться народна хода. Десятки тисяч азербайджанців пройшли центром Баку з фотографіями та іменами загиблих під час Ходжалинської трагедії. Вшанував пам'ять жертв геноциду і президент країни Ільхам Алієв. Глава держави вшанував загиблих хвилиною мовчання та поспілкувався з тими, кому вдалося рятуватись. Ось бачите, майже вся моя родина – батько, брат. У ті страшні дні Гюзель втратила 6 членів сім'ї – батьків та братів. Офіційно вони зникли безвісти. Я досі не знаю, що з моїми рідними. Вони пропали. На щастя, напередодні ми вивезли дітей на гелікоптері, а я втікала з Ходжали через ліс. Довелося проходити річку вбрід. Встигла виїхати з Ходжали Яділя. Жінка з жахом пригадує операцію, яку тоді проводили війська невизнаного Нагірного Карабаху. Каже, тоді найбільше постраждали цивільні. Масово вбивали мирне населення. Це був жах. Вбивали жінок та дітей. У мене там загинули мій дядько та брати. Я й досі не можу їх поховати.
Загалом під час Ходжалинської трагедії загинуло 613 людей. Ті події на початку 90-х визнали геноцидом вже 17 держав. Тим часом конфлікт на Гірному Карабаху триває й досі. І хоч офіційно він вже 25 років перебуває у так званому замороженому стані, втрати з обох сторін фіксують щотижня. З Азербайджану Богдан Вербицький, Олексій Шматов. Подробиці телеканал Інтер. Навчання скасовується. У Берліні сьогодні не працюють школи та дитсадки. Працівники оголосили страйк. Які вимоги у вихователів та вчителів, розкаже Тетяна Логунова. Цей садочок – один із небагатьох у Берліні, двері якого сьогодні відчинені. Сюди приводять дітей з цілого району. Батьки, які не мають змоги взяти вихідний і залишитися вдома. Гарного тобі дня. О третій я тебе заберу. Бувай. Решта дитсадків, а також школи сьогодні зачинені. Вихователі та вчителі оголосили дводенний попереджувальний страйк. Я розумію вихователів і їхні вимоги. Якби в мене була така можливість, тобто вільний час, я б теж вийшла їх підтримати. Протестували демонстранти біля берлінської мерії, вимагали підвищити зарплатню. Вихователям і вчителям на 6% або 200 євро, практикантам на 100 євро. Сподіваюся, що нас почують, адже якщо зарплат не підвищать, то нам просто не вистачатиме персоналу. Це нікому не потрібно. Поки що переговори з роботодавцями проходять важко, тому ми і страйкуємо. І сподіваємося, що не дарма. Наступний раунд перемовин між сторонами заплановано на четвер. Бастуватимуть вихователі та вчителі і завтра. Далі все залежить від результатів переговорів. Якщо зарплату не підвищать, страйкуватимуть знову і обіцяють наступного разу. Акції протесту будуть тривалішими. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу Інтер. У Британії може відбутися ще один референдум з Брекзитом. Друге голосування щодо виходу з ЄС тепер підтримує головна опозиційна партія – лейбористи. Що це означає, чим викликане рішення Джеремі Корбіна? Про це Світлана Чернецька з Лондона. Нарешті головний опозиціонер Британії визначився. Він хоче другого референдуму щодо Брекзиту. Цього рішення від Джеремі Корбіна чекали давно. Він начебто не був проти нового голосування, але й не висловлювався на його підтримку. Уникати прямої відповіді Корбін більше не міг, адже його партія розпадається на очах. Уже 8 депутатів покинули лави лейбористів через незгоду з політикою лідера щодо Брекзиту. Усі вони були прихильниками другого референдуму та сподіваються, що Британія залишиться у складі ЄС. Лейбористи поважають результати референдуму щодо Брекзиту. Але ми не можемо ризикувати промисловістю нашої країни та життєдіяльністю людей. І тому, якщо парламент все-таки підтримує угоду прем'єра, ми мусимо провести референдум, щоб люди підтвердили, що Брекзит на її умовах відповідає тому, за що вони голосували. Його рішення про підтримку другого референдуму вимушене, адже таким чином Джеремі Корбін зупиняє інших депутатів, які були готові покинути партію услід за першою вісімкою. Але це правда, що парламент шукає інші можливі варіанти розвитку подій. До дня Брекзиту залишається менше 5 тижнів, а досі не зрозуміло, на яких умовах пройде розлучення Лондона та Брюсселя. Прем'єр Тереза Мей пообіцяла, що лише за згоди парламенту країна покине ЄС без домовленості і навіть готова на можливе відтермінування дати виходу, якщо депутатів не влаштовуватиме нова угода з Брекзиту. Прем'єр допускає затримку у кілька місяців. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Подробиці британське бюро телеканалу Інтер. Рада Європи засудила спроби французької влади придушити протести жовтих жилетів. Комісар з прав людини Дуня Міятович опублікувала звіт, у якому поставила ряд гострих питань до офіційного Парижа, яких знає Олена Абрамович. Меморандум звернення від Дуні Міятович до французької влади – це цілих 10 сторінок. У документі вона згадує і про необхідність належних лікарняних для постраждалих учасників протесту, і про подекуди надмірні дії поліцейських. Звісно, антисемітизм та расизм варто засуджувати, йдеться у меморандумі. Але головне завдання правоохоронців – захищати населення. Станом на 4 лютого від початку демонстрації поранення отримали 2060 учасників протестів, 69 з них тяжкі. Також поранені 1325 правоохоронців. Комісар надзвичайно стурбована рівнем насилля, який, за словами багатьох, з ким вона спілкувалася, є безпрецедентними для Франції за останні 50 років. Звертає увагу комісар на намагання французької влади закрутити гайки на законодавчому рівні і закликає утриматися від утисків прав демонстрантів.
французький парламент, нагадаю, обговорює законопроект, яким забороняється приходити на протести у масках. Запроваджується сувора відповідальність за вандалізм, а поліції дозволяється обшуковувати речі учасників маршів. Комісар поділяє бажання французької влади запобігти насильству, але це може перешкодити право на свободу зібрань та слова. Протестують проти спроб коригувати закони і жовті жилети. Час від часу організовують акції. Франція має врахувати, що у нас сьогодні є жертви, які втратили око. Є ті, кому відірвало долоню чи стопу. Є ті, хто втратили слух з розбитими черепами. Тому ми хочемо закликати французький уряд відповідати за свої дії. Більшість жовтих жилетів – пацифісти. Є хулігани і такі, що чинять насильство. Ми це визнаємо, але поліція ніколи їх не затримує. Їх можна виловити на демонстраціях, але вони цього не роблять. Вони дозволяють їм кидати свої фаєри, а потім розпилюють на всіх сльозогінний газ. Протести у Франції тривають уже 15 тижнів. Президент Еммануель Макрон випробовував різні стратегії. Оголосив про національні дебати. Підтримка мітингарів серед населення зменшилась, але вони продовжують тисячами виходити на вулиці. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Дах, який захистить від диму, такий придумали у США після масштабних лісових пожеж. Як саме він поглинає шкідливі викиди, розкаже Оксана Гашева. У місті Вестмінстер, що на півдні Каліфорнії, 40-річний Джеймс Мартінес затіяв масштабний ремонт. Міняє стару черепицю на нове покриття. Каже, покращує не лише свою оселю, а й довкілля. Адже новий дах каліфорнійця має цікаву особливість. Він може поглинати смог. У такий спосіб повітря довкола будинку очищується, тож екологічні показники поліпшуються. Я виріс у Південній Каліфорнії, провів тут усе своє життя. Екологія тут завжди була болючим питанням. Розумієте, дах все одно колись доведеться замінити. Ще ніхто не прожив усе життя в будинку без жодного ремонту. То чому б не замінити черепицю на покриття, яке допоможе всьому штату боротися із забрудненням? І господареві радість, і довкілля віддячить. Особливість покрівельного матеріалу у спеціальних гранулах, які входять до його складу. Вони містять сполуки, що дозволяють поглинати оксид азоту та перетворювати його на воду. Тож замість дихати шкідливими викидами, власник будинку просто милуватиметься крапельками роси на даху. Усі наші покрівельні матеріали містять гранули, які поглинають смог. Це революційний вид покриття, фотокалітичний. Працює він дуже просто, завдяки сонцю. Коли на дах потрапляє сонячне світло, активізуються речовини, що перетворюють шкідливі гази на рідину. За деякий час її просто змиє дощем. Південна Каліфорнія відома не лише яскравим сонцем, а й найвищим рівнем забруднення повітря. За численні стратегії з популяризації електромобілів, громадського транспорту та екологічних видів пального, адміністрації штату вже присвоїли звання найпрогресивнішої. Тепер дбати про довкілля зможуть не тільки представники керівної верхівки, а й звичайні жителі. Тим паче, що сонячного світла для роботи екологічного даху в каліфорнійців удосталь. Оксана Гашева, телеканал «Інтер». Які незвичайні цунамі сталися на Мальті та в Канаді, як виглядає вогняний торнадо та де за вартість приїзду на вартість приїзду впливає смог, про це та інше в нашому огляді. Понад 70 автомобілів зіткнулися на магістралі канадської провінції Онтаріо. Травмовані 11 людей. Серед машин був бензовоз, з якого на дорогу вилилося 500 літрів дизельного пального. Ще 27 автівок зіштовхнулися в цей час неподалік. Обидві аварії сталися через сильний вітер, сніг та погану видимість. Тим часом жителі міста Форт-Ері у Онтаріо стали свідками незвичного природного феномену. На берег Ніагари шквальний вітер викидав купи криги. Це явище вже назвали льодовим цунамі. З міркувань безпеки дорогу вздовж річки перекрили. Узбережжя Мальти накрило рибне цунамі. Через сильний шторм, найпотужніший за останні 37 років, на берег викинуло сотні кілограмів риби. Місцеві жителі, попри небезпеку, взялися збирати дармовий улов. Декого хвилями змивало в море. Проте минулося без жертв. Незабаром викинуті на берег морські лящі опинилися на місцевих ринках. По 2 євро за штуку. Однак нажитися на дармовій рибі не вдалося. Після появи відеороликів в інтернеті поліція взялася конфісковувати зібране. Мовляв, риба могла зіпсуватися і становити загрозу для здоров'я людей.
Рідкісне і небезпечне явище зафільмували австралійські рятувальники. Потужний вітер та лісова пожежа утворили вогняний торнадо. Стовп полум'я піднявся на висоту близько 10 метрів. А пожежникам довелося лише чекати, доки вогняна буря вщухне. Лісові займання в Австралії трапляються досить часто. Лише за останні кілька місяців стихія знищила понад 3 тисячі гектарів зелених насаджень. У Празі громадський транспорт працюватиме безплатно у ті дні, коли над містом висітиме смог. Таке рішення ухвалила мерія. Відповідні заходи будуть поширюватися на всі види громадського транспорту, в тому числі і поїзди. У такий спосіб у мерії хочуть стимулювати людей пересісти з приватного на комунальний транспорт, щоб зменшити кількість шкідливих викидів. Один день безоплатного проїзду коштуватиме міському бюджету близько 200 тисяч євро. В англійському Ліверпулі глядачі цирку стали свідками грандіозного фіаско. Під час номеру мотоциклістів із всесвітньо відомої Герлінг Груп артисти виступали у металевій клітці кулі. Під час виконання складного трюку один із них впав на дно конструкції, що призвело до падіння решти його колег. Довелося викликати швидку. Як з'ясувалося, напередодні у групи викрали їхні мотоцикли, спеціально підлаштовані під шоу. Нові машини, які знайшли на заміну старим, значно поступалися в якості, тож уникнути падіння не вдалося. Під час технологічного конгресу в Барселоні чоловікові в руку вживили електронний чіп. На очах сотень глядачів у залі мікросхему завбільшки з піщинку голкою помістили під шкіру. Вона виготовлена із сумісного з людськими тканинами матеріалу, тому не зіпсується з часом. Чоловік сам погодився на процедуру. Каже, його будинок автоматизований, тому чіп слугуватиме ключем. Також за його допомогою можна розплачуватися в крамницях, як кредиткою. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності і я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.